на кінець, як завжди, я хочу подякувати Українському культурному центрові на руки голови шановної пані Дарії Лучин та фундації «Будучність» на руки голови шановного пана Романа Америка за можливість влаштовувати до політичного привітного приміщенні в цій кімнаті «Полмил». До представлення шановного глядача і переведення вечора я попрошу дійсно члена наукового товариства імені Шевченка, довголітного заступника голови товариства, професора історії та політолога університету Вестерн, доктор Марту Вичок. Добрий вечір, шановні пані команди, вітаю вас всіх на нашій на нашій доповіді наукового товариства Шевченка. Мені надзвичайно приємно представити сьогоднішнього доповідача. Ця людина є не тільки науковець, але практик у своїй професійній сфері і активіст. Я маю 4-сторінкову біографію доктора Романка, але тут щось мій Wi-Fi не працює, то я маю тільки коротенький біографічний опис, який я зможу з вами поділитися. Ви бачите на екрані, що основне місце роботи на сьогоднішній день доктора Романкова є в сфері computer science в IBM. І цей, власне, його докторат є з computer science, комп'ютерних наук, який він роздобув в університеті Макмастер, але я вам не зможу сказати точно, в якому році, коли це не появляється на моєму екрані. Дякую. До того, очевидно, була магістерська праця і бакалаврат, і перший ступінь був в Нью-Йорк Юніверсіті в СУНІ, якщо я правильно пам'ятаю. Joint program in Czech Republic for 10 years. Так, і також, що я пам'ятаю з тої довгої біографії, що доктор Романко знає багато, в тому числі і чеську, тепер я знаю чому. Доктор Романко має дуже багато нагород, публікацій, які ми можемо розіслати вам. І також, крім своєї праці в IBM, доктор Романко бере активну участь в науковому життю. Він є, як ви бачите, при Торонтонському університеті і дуже часто буває в Україні і там керує програмою Business Management в програмі Business School. Що є також дуже цікаво, що ця людина знаходить час не тільки на свою професійну і наукову роботу, але також дуже багато часу приділяє, щоб допомагати іншим. І одне з найцікавіших проєктів, які доктор Романко за останні 4 роки провадить дуже успішно, є ця програма Meetax, про яку ви дещо, може, знаєте. Це є гроші, які виділяє Фінський уряд з партнерстві з іншими урядами, щоб уможливлювати працю, наукову роботу для студентів з інших країн. Доктор Романко власними зусиллями створив цю програму з Україною. І попри всі труднощі домовлятися з міністерствами відповідними в Україні і роздобувати фінанси, доктор Романко це зробив. І вже, якщо я не помиляюся, 4 роки приїжджає студенти з України. Але 4 роки пішло до підготовки цієї програми, і студенти вже приїжджають і мають можливість навчатися в канадських університетах. То це є ця активістська частина доктора Романкового життя. Але сьогодні доповідь, яку ми послухаємо від доктора Романкова, хоча прозірки є англійською мовою, доповідь, я так чула, буде українською мовою. І я боюся перекладати це на українську мову. Оскільки ви бачите заголовок в оригінальній англійській, я попрошу, щоб доктор Романко точно пояснив, як це має звучати українською мовою. Я прошу доктора Романко до слова. Дякую. Добрий вечір. Я, мабуть, не буду вживати мікрофон. Мене і так завжди чутно, і навіть забагато чутно. Як мені кажуть, дякую пані Дар'я, дякую пані Марто за інтродакшн. Сорі, дуже іноді важко переключатися між англійською і українською мовою. Звичайно, термінологія деяка, її навіть в українській мові не обов'язково є, ту, яку ми знаємо англійською. Сьогодні я
склав свою доповідь з трьох таких частин. Спочатку ми, звичайно, як і було анонсовано, поговоримо про штучний інтелект і аналітику даних, теж англійською називається Artificial Intelligence and Data Analytics. А потім поговоримо якраз про нову магістерську програму, яку ми відкриваємо в Київській школі економіки. Це магістерська Master of Business and Management in Artificial Intelligence and Data Analytics. Це яку і якраз для дизайну цієї програми, для дизайну курикулу цієї програми ми теж використовуємо штучний інтелект. На останнє поговоримо про дійсно програму стажувань для студентів з України в Канаді, яка називається MITx Global Link Research Internship Program. І ми вже тут з великою приємністю маємо першу студентку, яка вже тут в Канаді, пані Мар'яну, яка теж трохи розкаже про те, що вона робить в університеті Ryerson, які її дослідницький проєкт, і як вона була відібрана однією з 50 студентів, які відібрані з України на ці тримісячні науково-дослідницькі стажування в університетах Канади. Давайте почнемо. Звичайно, все, що я вам сьогодні скажу, ми зобов'язані показати цей слайд, є моєю особистою думкою, а не думкою компанії IBM. Корпоративна етика, тому там багато чого написано, що мені не можна казати від імені компанії. Мене звуть так Олександр Романко, я працюю старшим науковим співробітником в підрозділі IBM тут в Торонто. Також є професором за сумісництвом в університеті Торонто і маю приємність викладати в чотирьох університетах. Двох університетах в Канаді, це університет Торонто і Макмастер. І також двох університетах в Україні, це Український католицький університет у Львові і Київська школа економіки в Києві. Я не знаю, скільки з вас чуло про Київську школу, про яку чули всі. Про Український католицький університет, про Київську школу економіки чули менше, тому я потім розкажу, бо, на жаль, в Україні дуже мало університетів, які дійсно надають високий рівень знань згідно з західними стандартами. Всі знають про УКУ, всі чули про Києво-Могилянську академію, можливо, про Київську школу економіки, і це, в принципі, ті три університети, які є на слуху, хоча дуже є гарні кафедри або факультети в інших університетах, університет національний імені Шевченка в Києві, Львівська політехніка, Львівський університет Франка і так далі, але, на жаль, це точково. В державних університетах України гарні освітні програми існують точково, це і воно тримається на ентузіазмі, з тих причин, про які ми всі знаємо, недостатньо фінансування, недостатньо великі бюрократичні перешкоди. Дуже коротко про те, що таке компанія IBM. Мабуть, всі трохи чули, що таке бути, як ми кажемо, IBM-ером. Мабуть, найвідомішим IBM-ером українського походження є пан Любомир Романків. Скільки з вас чули про Любомира Романкова? Дуже добре. Він є татом жорсткого диску. Його команда в 70-ті роки в компанії, в підрозділі дослідницькому компанії IBM розробила цю магнітну головку щитування і запису на магнітні носії інформації, які ми тепер знаємо як hard drives або жорсткі диски, які є у всіх наших комп'ютерах, ноутбуках, які ще є найдешевшим способом зберігання інформації, це магнітні носії. Зараз вони, звичайно, заміняються флешками, як їх називають, але все ще є найбільш дешевшим. Це навіть як змінювався логотип компанії протягом років. Компанія має більш ніж столітню історію, починала виробляти ваги і cheese slicers, це мало хто знає, там ті, які різуть сир 100 років тому. Це ті, звичайно, компанія IBM є дуже активним науковим осередком, має 5 нобелівських лауреатів, які працювали в компанії IBM. І це, мабуть, найвідоміші речі, які зробила компанія IBM. 1969 рік. Як ви думаєте, що зробила компанія IBM? Звичайно, з цієї картинки, звичайно. Так, це політ американської Apollo Mission, політ на місяць. І, деякі кажуть, що компанія IBM надала відеообладнання, щоб зняти цю місію в павільйоні. Але це, як ми знаємо, є conspiracy theory, ніхто точно цього не може стверджувати. А що в дійсності зробила компанія IBM? Вона розробила все технічне обладнання, яке було як на самому кораблі, так і в центрі керування польотами в Х'юстоні. Тому, коли ми бачимо в фільмах «Х'юстон, у нас проблеми», це якраз і ті проблеми, яка вирішувала компанія IBM. 1973 рік. Ми все це знаємо. Баркод, штрих-код, який був розроблений в той час, зараз є на всіх товарах.
які лежать на полицях магазинів, і це було поштовх автоматизації логістики. Звичайно, автоматичне щитування, автоматизація складського обліку. 1981 рік, ну я думаю, це вже всі знають, що там зображено. Персональний комп'ютер. Персональний комп'ютер, IBM PC. Один з найперших персональних комп'ютерів і перший масовий персональний комп'ютер. Зараз вже, звичайно, ера персональних комп'ютерів закінчилася, і ми перейшли в еру мобільних пристроїв. Телефонів, мобільних планшетів, які ми маємо, і так далі. Ну і в 2008 році компанія IBM почала компанію, яка називається «Розумна планета», і це якраз є розробка штучного інтелекту, аналітики даних для поліпшення нашого життя. Ну а так було багато всього іншого теж зроблено компанією. Перший пристрій для зберігання інформації на перфокартах, те, що ми знаємо як punch cards. Я думаю, всі бачили punch cards. Ми в дитинстві на них малювали, там батьки приносили з роботи. Дуже цікаво не було малювати, на чому ж тебе було малювати. От, і punch card розроблений почти 100 років тому. Що вони надали можливість? Це перший автоматичний спосіб зберігання і зчитування інформації. І завдяки цьому, наприклад, в 40-х роках Сполучені Штати Америки впровадили систему соціального страхування, social assistance, тобто як тримати облік всіх людей, які живуть в Сполучених Штатах, нарахування пенсії, нарахування соціальної допомоги, welfare і тому подібне. Чому ми зараз часто говоримо про аналітику даних, штучний інтелект? Це тому, що з'явилася велика кількість вакансій в цих галузях. Там. І, звичайно, ну, то, що я весь час розказую студентам, і ми в Україні робимо якраз курси, дводенні курси з аналітики даних і штучного інтелекту. Зараз, коли я був в Україні три тижні тому, ми на дводенному курсі було 300 людей. В одні якраз ми хочемо, щоб в Україні вони знаходили себе в цій галузі, знаходили роботи, робили дослідження і жили, ну, нормальним життям. Бо це та галузь, де достатньо багато платять, де цікава робота і де можна себе знайти. Якраз сьогодні ми спробуємо розібратися, що в цій галузі відбувається. Ну і як сказав Конфуцій, якщо ви знайдете ту роботу, яку ви любите, ви не будете працювати ні одного дня у вашому житті. Ну а Стів Джобс додав, що якщо ви ще не знайшли вашу професію, вашу passion, то продовжуйте шукати. Згідно з там це публікація Forbes Data Scientist, робота номер один в Сполучених Штатах, згідно там багатьом критеріям, висока зарплатня, велика кількість вакансій, цікава робота. Ну і тут багато існує публікацій, наприклад, Harvard Business Review назвала Data Scientist найбільш сексуальна робота 21-го століття. Ну і що таке аналітика даних, Data Science, штучний інтелект? В принципі, всі ці терміни, вони дуже схожі і приблизно означають одне й те ж, я поясню, що це. Але, в принципі, для того, щоб працювати в цій галузі, це перетин трьох скілзів. Знання математики і статистики, знання програмування і експертиза в тій галузі, де це застосовується. Маркетинг, медицина і так далі. Поєднання багато інших дисциплін, таких як статистика, візуалізації, машинне навчання, штучний інтелект, бази даних і так далі. Ну і давайте я дам одне визначення на слайді, що таке якраз аналітика даних, штучний інтелект. Ми беремо дані, їх аналізуємо, отримуємо розуміння даних, insights, і на основі цього розуміння даних ми приймаємо оптимальні рішення, які ми впроваджуємо в життя. От і все. Це поліпшення всіх сфер нашого життя з допомогою аналізу даних. Для чого ми використовуємо, звичайно, алгоритми. Зазвичай розділяють аналітику на три підвиди. Описувальна аналітика, яка відповідає на питання, що відбулося в минулому, наприклад, які були продажі цього товару нашої компанії в 2017 році. Predictive аналітика, яка відповідає на питання, що відбудеться в майбутньому, це, в принципі, побудова трендів, які будуть продажі цього ж товару нашої компанії в 2018 році. Ну і найбільш продвинута prescriptive аналітика і штучний інтелект, яка відповідає на питання, що ми повинні зробити. Що ми повинні зробити, щоб підвищити продаж товару нашої компанії на 20%? Що ми повинні зробити, щоб зберегти більше людських життів в цьому госпіталі? Що ми повинні зробити, наприклад, при плануванні військових операцій на сході України, щоб зберегти найбільш людських життів наших солдатів і цивільних на сході України? І так далі. Ось це якраз той, чим займається аналітика даних і штучний інтелект. Чому це стало можливо? Декілька факторів. Перше – дані. Звідки ми
беремо далі. Ну, звичайно, ми дані можемо брати звідки завгодно, але що змінилося за останні роки, і те, що показано отам, от, тут ми бачимо інаугурацію Папи Римського в 2005 році, інаугурацію Папи Римського в 2013 році. Що змінилося? Смартфони. Люди фотографують на свої планшети, смартфони, таблетс. 8 років пройшло, 8 років. Що відбувається? Люди фотографують і розмістяють ці фотографії, відео в соціальних мережах. Фейсбук, там, Твіттер. І що далі можна робити? Можна автоматично аналізувати ці фотографії, розбиратися, що відбулося в цьому районі міста в той час. Не треба виїжджати там в поліцейській машині, щоб подивитися, що відбулося. Вже люди зафотографували і запостили в соціальні мережі. Ми можемо збирати дані більш легко, більш автоматично, більш дешево. Це те, що змінилося за останні роки. Перше – збір даних. Раніше, наприклад, якщо ми збираємо дані з якихось датчиків, от ми купили машину, в ній стоять датчики, які вимірюють тиск, температуру, там, вібрацію двигуна і все таке інше, раніше це було дорого. Тепер такі датчики коштують sensors. Сенсори коштують копійки. І якщо брати навіть той же самий двигуни, зараз за допомогою аналітики даних робиться те, що ми називаємо превентивний ремонт, predictive maintenance. І такі компанії, які виробляють, наприклад, авіаційні двигуни, Rolls-Royce, Pratt & Whitney, General Electric, вони зараз вже заробляють більше грошей не на продажу самих двигунів авіавиробникам, а на predictive maintenance, на превентивному ремонті. Там вони поставили ці всі датчики, які все вимірюють, далі беруть, аналізують цю інформацію і рішають, коли краще робити цей превентивний ремонт. Ну, звичайно, ось що йдеться. Змінюється бізнес-модель у компанії. Превентивний ремонт, більше ревеню від превентивного ремонту, ніж від продажу самих авіаційних двигунів. Так що, друге, розумні міста з'явилися. В принципі, в кожному місті збирається дуже багато інформації про все. Там транспорт, корки, трафік, я маю на увазі, там прогноз погоди, інша інформація в соціальній мережі, які ми можемо використовувати для поліпшення життєдіяльності нашого міста. Та ж сама система водопостачання міста, тобто той же самий превентивний ремонт. Що ми беремо? Ми беремо, створюємо карту, мапу, де лежать ці труби для водопостачання, на якій глибині, з яких матеріалів вони зроблені, яка є історія попередніх проривів. Далі передбачаємо, де, в якій частині цієї системи водопостачання прорве з найбільшою ймовірністю, робимо там превентивний ремонт. Тобто ми не чекаємо, поки прорве і затопить половину міста, а беремо, плануємо цей ремонт заздалегідь. Там розкопали заздалегідь, привезли нові труби, підготували всіх, попередили, що в цей день з 9 ранку до 5 вечора не буде води, поміняли за один день, все. Це в десятки разів дешевше, ніж ремонтувати, коли станеться аварія. От. Ну, я покажу пару відео, як працює, наприклад, як це називається, crime reduction з допомогою аналітики. Профілактика правопорушень. Давайте подивимося відео, 30 секунд, і потім обговоримо. I used to think my job was all about arrests, chasing bad guys. Now I see my work differently. We analyze crime data, spot patterns, and figure out where to send patrols. It helps the U.S. cities cut serious crime by up to 30% by stopping it before it happens. Ну, що показано? Це, звичайно, рекламний ролик, але що ми там можемо побачити, що зараз для профілактики правопорушень, що робиться, ми беремо дані, де, в яких районах міста відбувалися правопорушення, визначаємо з допомогою алгоритмів, в залежності від чого вони відбувалися, від яких факторів, можливо, це погодні умови, можливо, якісь події там відбувалися, футбольні матчі і далі, прогнозуємо, в якому районі міста в даний конкретний момент правопорушення станеться з найбільшою ймовірністю, і перенаправляємо туди поліцейські патрулі з тих районів міста, де ймовірність правопорушень в даний момент є найнижчою. Тобто нам не треба там наймати нових поліцейських, купувати нові поліцейські машини. Все, що треба, це аналізувати так, з допомогою алгоритму. І ми можемо, більшість міст, які це вже впровадили, вони на 20% зменшили кількість правопорушень. Тобто все, що можемо отримати з допомогою аналітики даних і штучного інтелекту. Давайте ще подивимося на одне. Бачили ще одне відео з галузі маркетингу і теж, що там відбувається.
Knowing what to make and when could help cut down on thousands of unsold baked goods per month. Using analytics, we discovered when it's drizzling outside, people eat more cake. And when the temperature rises, the mini sales go up. Finding these hidden connections helped our European bakeries increase profitability by up to 20%. Let's build a smarter planet. Що тут було показано, це аналітика для маркетингу, і як ми бачимо, якщо ми беремо, дані по продажам в нашій пекарні, бейкері, дивимося, які були погодні умови в той час, і прогнозуємо в залежності від погодних умов, що буде продаватися. Там, чи тістечка, чи якісь торти, чи ще щось. Далі дивимося прогноз погоди на завтра і вирішимо, що випікати. В результаті економимо 20%. Тобто це все, що використовують зараз, ну багато використовує бізнесів. Вже не тільки великі компанії, а й маленькі бізнеси. Ось тут мені дуже сподобалася аналітика примірочних, мабуть, да, буде українською, fitting rooms. Тобто що зробила ця журналістка? Вона зробила свою фотографію тут справа вдома, а потім ходила по примірочним різних брендових магазинів, там Zara, New York і інші, і робила фотографію примірочних і спробувала визначити, навіть без допомоги алгоритмів, тільки зі своєю інтуїцією, що вплинуло на її рішення купити цю річ або не купити примірочних. І вона визначила три речі. Як ви думаєте, що в самих примірочних може вплинути на рішення, чи купити чи не купити цю річ? Дзеркало. Наявність дзеркал один, правильно? Наявність, добре чи погано? Ну, дзеркала, назвемо так. Далі, що друге? Світло. Світло. І що третє? А вішалки. Там були, там був колір бекграунду. Ну, колір. Колір бекграунд. Так і є. Ось це знов, це на її думку. І вона не робила ніяких складних стадій, ніяких алгоритмів, просто своєю інтуїцією. Але що можуть робити великі брендові магазини, і що деякі з них, наскільки я знаю, вже роблять, вони можуть якраз оптимальні, робити оптимальний дизайн цих примірочних, щоб, звичайно, люди більше купували. Ну, це є завдання магазинів, щоб люди купили багато чого непотрібного, і тоді магазин заробить більше. Дуже відома маркетингова проблема, як розташувати товари на полицях супермаркету, щоб людина купила як можна більше, і супермаркет заробив як можна більше. Ну і це відомі такі принципи маркетингу, наприклад, якщо ми маємо речі, які люди купують разом, хліб там і молоко. Як їх краще розташувати? Поряд на полицях супермаркету, чи десь в різних кінцях супермаркета, чи десь посередині, як ви думаєте? Звичайно, в різних, бо людина все рівно хоче купити і хліб, і молоко, і поки вона буде, купивши хліб, іти в інший кінець супермаркету, щоб купити молоко, вона купить багато чого іншого непотрібного, ну і супермаркет заробить більше. А якщо ми цю проблему візьмемо по всіх товарах, не тільки два товари, а по всіх там тисячі товарів, які є в супермаркеті, то, звичайно, оптимальне розташування товарів на полицях супермаркету – це велика проблема аналітики даних, яка теж вирішується за допомогою алгоритмів. Ну і все це ми робимо, як я вже сказав, за допомогою алгоритмів або моделювання. І це теж, знову, що змінилося за останній час. Алгоритми штучного інтелекту відомі там достатньо довго, але що стримувало їх впровадження в реальне життя – це обчислювальні можливості комп'ютерів. От що змінилося теж за останні 5-10 років. Обчислювальні можливості комп'ютерів стали настільки дешевими, що ми можемо робити складні обчислення. Тобто перше, як сказав, що змінилося, можемо дуже дешево збирати і зберігати дані. Друге, можемо дуже дешево ранити ці алгоритми, які аналізують ці дані. Часто це називають алгоритми, часто це називають моделювання. Є різні види алгоритмів, я про всі там казати не буду, але ці слова, які ми чуємо, як частіше. Статистика, є статистичний алгоритм. Є алгоритми machine learning, машинного навчання. Ну і в принципі, в машинному навчанні ми зазвичай вирішуємо два типи проблем. Одна з них називається проблема класифікації, друга – проблема передбачення. Що таке проблема класифікації? Наприклад, у нас в Фейсбуку люди постять багато картинок, і ми хочемо визначити, чи є на картині котик, чи нема котика, або песик, чи нема котика. Це проблема класифікації. Два класи. На картинці є котик, на картинці нема котика. Це проблема класифікації. Або приходить нам e-mail, ми хочемо визначити, чи це спам, чи це не спам. Теж проблема класифікації. Це перший вид проблем, який вирішується. Друга проблема передбачення – це побудова трендів. Скільки ми продамо товару нашої компанії в наступному році? Це у нас не є класифікація, це є передбачення, те, що називається prediction англійською мовою. Ну і сьогодні ми поговоримо зараз трохи більше, я покажу приклади про більш складні алгоритми штучного інтелекту, які відомі як текстова аналітика або
NLP Natural Language Process. Розуміння природньої мови за допомогою алгоритму. Ми всі, звичайно, як люди, можемо зрозуміти природню мову, а як її можуть зрозуміти машини? Ось про це я трохи зараз розкажу. Звичайно, всі моделі, всі алгоритми є неправильними, але деякі з них є корисними, як сказав відомий статистичен Джордж Бокус. Як відбувається якраз моделювання? Ми маємо проблему, тобто ми працюємо в реальному світі, маємо проблему, ми робимо модель, математичну модель, алгоритм. Далі робимо обчислення, тут ми знаходимося вже в світі аналітики, робимо обчислення на комп'ютерах, далі інтерпретуємо результати і впроваджуємо їх в рішення в реальному житті. От як, в принципі, працює аналітик. Знайшли проблему, розібралися, як її представити у вигляді моделі, це називається симплифікація, абстракція реальності, і далі, як це порахувати на комп'ютері. Отримали результати, їх валідували, розібралися, чи вони правильні, чи неправильні. Це теж складна проблема протестувати те, що ми хочемо, бо, наприклад, якщо ми хочемо передбачати щось в майбутньому, чого не було ніколи в минулому, наприклад, ту саму погоду, це дуже складна задача. Ніхто там, наприклад, ніколи не було такого рівня вуглекислицю в атмосфері, як зараз. Тобто ми не маємо навіть історичних даних в багатьох випадках, щоб щось прогнозувати. От. Ну і давайте тепер якраз 15-10 хвилин чи 10 проговоримо про штучний інтелект. Це вважає, що штучний інтелект вважається самі складні алгоритми, аналітики даних, це алгоритми штучного інтелекту. Один з них – це текстова аналітика або розуміння природнього тексту. Як ви думаєте, що ми можемо зрозуміти з тексту? Чи це там стаття в інтернеті, чи пост в Фейсбуці, чи книжка? Що ми можемо спробувати, ну ті, хто працюють в галузі там лінгвістики, в галузі цього, але ми всі, в принципі, читаємо тексти дуже багато кожен день. Що ми можемо витащити цікавого з текстової інформації? Сюжет. Сюжет, тобто тему цього тексту, звичайно. Частота якогось ключових слів, можливо. Частота ключових слів, зараз поговоримо, що вона нам дасть. Але найпростішу інформацію, яку ми вважаємо, можемо бути через секс, це те, що називається sentiment. Всі розуміють, що таке sentiment? Sentiment, чи цей текст має позитивний чи негативний відтінок. От і все. Це дуже, в принципі, найпростіша проблема розуміння тексту. Ми прочитали статтю, або прочитали главу там в книжці, або прочитали пост в Фейсбуці. Перше, що ми можемо спробувати витащити, і тепер вже автоматично, чи цей текст має позитивну чи негативну конотацію. Дуже часто це роблять для аналітики там, тих же самих Твіттера або постів в Фейсбуці. Що роблять компанії, такі як Starbucks та McDonald's, вони просто беруть всі твіти, які відносяться до McDonald's, там мають хештег McDonald's або хештег Starbucks, і перше, що визначають sentiment, чи люди думають позитивно чи негативно про нашу компанію. Далі, після того, як розібрався позитивно чи негативно, вже лізуть в сам текст розбиратися, чому позитивно, а чому негативно. І якщо розібралися, чому негативно, як це можна покращити, чому позитивно, як ще можна зробити ще більш позитивним для клієнтів нашої компанії. Як ми можемо зрозуміти цей sentiment текст? От ми на одному слайді подивимося, як працюють алгоритми штучного інтелекту і цей найпростіший алгоритм, то, що ми називаємо англійською sentiment analysis, аналіз sentiment. От у нас є, і це, в принципі, найпростіший алгоритм природнього розуміння тексту, natural language understanding. Що у нас є? У нас є, наприклад, є твіти там, від Дональда Трампа, ну, в даному прикладі не від Дональда Трампа, є куски тексту, є те, що англійською називається приклади. Це там новинні статті, це твіти, це пости в Фейсбуці, це називається приклади. Ось у нас от є 5 прикладів, 5 твітів, наприклад, all bears are lovely, our tea was bad, that bear drinks is bear, і так далі. Далі, що ми хочемо? Ми хочемо для цього твіту порахували з допомогою людини, з допомогою експертів, sentiment. 56 позитивний процентів, мінус 35% негативний, то тут ми навіть присвоїли не тільки розібралися, чи позитивний, чи негативний, а наскільки він є позитивний, наскільки є негативний. Від нуля, ну від мінус 100% до 100%. Це у нас називається target variable, називає цільова змінка. От, там позначили через ігри. Це ми зробили зараз з допомогою експертів, пройшлися про всім твітам Дональда Трампа,
і присвоїли їм sentiment score, наскільки є позитивним, наскільки негативним. Далі, що ми хочемо зробити, приходить новий твіт від Трампа, і ми хочемо з допомогою нашого алгоритма зрозуміти, який в цього твіта sentiment. І потім це використовуємо. Автоматично, бо експертна опінія є дуже дорогою. Ми не можемо садити експерта на всі ці твіти, які посилають люди, їх просто мільйон. Тому ми хочемо це робити автоматично. Як ми можемо це робити? У нас, звичайно, те, що знов-таки, ці алгоритми, що ми маємо на вході, на виході ми хочемо отримати нашу цільову зміну, наш sentiment. На вході ми маємо слова, фрази, які є в нашому тексті. Це те, що ми називаємо фічерами, бо я не знаю, як навіть прикласти українською мовою, фічерс цього тексту. Риси. Текст складається... Риси. Хоча зараз і в Україні кажуть теж фічі. Укрглиш, як кажуть, у нас така нова мова, українська, англійська, укрглиш. Так що, всі ми нею, звичайно, користуємося в професійному житті, якщо працюємо між двома країнами, звичайно. От у нас є, в принципі, слова, а взагалі-то треба брати фрази, а не слова, бо там це там два-три слова, це фраза. Ми що ми робимо? Ми розбиваємо наш текст спочатку на слова. Тобто і рахуємо, скільки разів це слово було в нашому текст. Ну, тут Б було один раз, Ті в першому нашому прикладі зовсім не зустрічалося, 0 разів, там Лав один раз і так далі. І створюємо таку структуру даних, це в принципі буде матриця, яка називається Bag of Words, мішок слів. Це є наші вхідні дані. Скільки разів кожне слово зустрічається в нашому тексті. Далі, що ми беремо? Ми беремо алгоритм. Їх дуже багато, там лінійна регресія, дерева рішень, support vector machine, найскладніші це нейронні мережі. І що ми хочемо зробити? Ми хочемо порахувати, як наша цільова функція залежить від наших вхідних даних, від наших фіч. Ось слово B – це у нас змінна X1, слово T – змінна X2, слово LAV – змінна X3 і так далі. І ми хочемо порахувати функцію, яка нам дає залежність нашої цільової змінної від наших фіч. От і все. У випадку лінійної регресії це буде лінійна функція, і нам треба порахувати ці невідомі коефіцієнти β0, β1, β2. У більш складних алгоритмах там ця функція може бути більш складною. Але це і є наше завдання. Порахувати коефіцієнти, параметри нашої моделі, і потім застосовувати цю модель на нових даних. От і все. І це так, як працює в найпростішому випадку розуміння природного тексту. Взяли наші приклади, наші куски тексту, це може бути твіт, це може бути пост в Фейсбуці, це може бути глава там, або параграф у книзі, це може бути люба інша текстова інформація. Далі розбили на слова, на фрази, порахували, скільки разів зустрічається кожне слово, взяли, за допомогою експертів присвоїли sentiment score, і далі тренуємо наш алгоритм на наших даних, а далі, коли приходить новий параграф тексту, новий пост в Фейсбуці, новий твіт, ми підставляємо наш алгоритм ці нові зміни, отримуємо результат, який є у нього sentiment. В принципі, ось так от працюють алгоритми природного розуміння тексту по великому рахунку. Також таким чином дуже схоже працюють всі інші алгоритми штучного інтелекту. Ми маємо приклади, на яких ми тренуємо наш алгоритм, ми маємо фічі, звичайно, в даному випадку це слова, але якщо у нас галузь застосування інше, то буде інші. Вибираємо наш алгоритм, тренуємо, отримуємо результати і далі використовуємо. Ну і давайте, мабуть, наступне, після того, як ми порахували наш sentiment, що ми можемо зробити, можемо розібратися, чому, то, що сказав пан Микола, частоту слів, ми можемо порахувати і подивитися, чому у нас sentiment не позитивно або негативно. Що я тут взяв? Я взяв купу статей про Тойоту. Кажись, у 2012 році у Тойоти відбулася проблема, западала ця педаль газу. Якось так. Це була проблема. Я взяв якраз публікації в новинах про Тойоту протягом цих 3 місяців, коли ця проблема існувала, і зробив те, що називається word cloud. Хмару слів, тобто чим більше разів слово зустрічається, тим більше шрифтом воно тут показано. І зразу можемо бачити recall, problem, consumer, safety. Ті всі речі, які намікають, яка була проблема у Тойоті. От і все. Тепер ми знаємо, sentiment про Toyota був негативний, і які проблеми спричинили цей негативний sentiment, це проблема з безпекою машин, тому відбувається рекол цих машин і так далі.
Це наступний крок аналітики даних розбору природнього текста. Це розібратися, які ключові слова найчастіше зустрічаються, і це нам дає якраз розуміння того, чому або сентимент є позитивний, або негативний. В даному випадку негативний. Ну і давайте ми спробуємо це дуже так швидко, я покажу це в реальному часі, як можна таке рішення зібрати на тому, що називається хмар або клап. Хто-небудь коли-небудь чув про клауд? Тобто зараз що таке клауд, бо хмарні технології, це всі ці речі зараз можемо запускати на віртуальних комп'ютерах, які існують в мережі інтернету. Тобто все, що нам треба, створити там аккаунт свій, далі взяли ми наш текст, переслали на то, воно проаналізувало, видало результат. От і все. Нам нічого встановлювати у себе на комп'ютері не треба, нічого там настраювати не треба. Ми беремо і робимо це на клауд. І я зараз покажу, як ми можемо з допомогою цих сервісів, я візьму три сервіси. Перше, у нас є спіч, ми хочемо його перевести в текст. Це перший алгоритм штучного інтелекту. От давайте я зараз вам покажу цей спіч, який у нас є. Це я написав код на питоні. От у нас є такий спіч. Thunderstorms could produce large hail, isolated tornadoes, and heavy rain. Що ми хочемо спочатку зробити? Перевести цей спіч в текст. Зрозуміло, так? Візьмемо, запустимо цей алгоритм і отримаємо, перейшлемо, тут треба пароль, там все таке, перейшлемо цей звуковий файл на хмару, на клауд, і отримаємо от такий результат. Зразу я покажу в моєму коді. От тут є. Є якраз переведений цей speech text. Thunderstorms will produce large hail, isolated tornadoes and heavy rain. Співпадає з тим, що було в speech. Далі, що ми хочемо зробити? Ми хочемо якраз розібрати цей текст на ключові слова і порахувати сентимент цього речі. Давайте це зробимо. Візьмемо інший сервіс на хмарі, на клауді компанії IBM в даному випадку. І перейшлемо туди фразу. І що ми отримаємо? От ми отримаємо тут декілька речей. Ми отримаємо ключові слова. Перше – це ключові фрази «large hail», цей великий hail – це град. Град. Град, так. І на українську мову перекладі. Так, ну, на українську мову там словники поки що менш такі продають. І друга ключова фраза – це heavy rain, затяжні дощі. Порахували нам sentiment, бачите, sentiment score негативний 68% цієї ключової фрази. Sentiment є негативним. І далі, що я можу з цього хочу зробити, я хочу знову це озвучити. От воно нам винайшло тут два ключових фрази, large scale, негативний сентимент, і heavy rain, негативний сентимент. Я хочу зараз створю речення, і потім його переведу в speech. Тобто я взяв речення, створив, от I detected this keyword heavy rain, this negative sentiment. І зараз я знов-таки з допомогою третього сервіса text-to-speech, переведу його в speech. I detected this keyword heavy rain with negative sentiment. От як ми можемо зараз збирати на клауді, на хмарі такі от рішення в галузі штучного інтелекту. Взяли три сервіси, speech-to-text, потім розуміння natural language understanding, і третій text-to-speech, і зібрали це рішення, продаємо його кому хоче. Другий приклад. Візуальне розпізнавання зображень. Знов таки, я покажу це на IBM-івській хмарі, на клауді компанії IBM. Що воно може робити? Беремо фотографії і пробуємо розпізнати, чи є там люди, чи нема. Ось візьмемо фотографії цих двох відомих людей. Всі знають, так? Думаю, достатньо відомі люди. І що ми хочемо зараз? Знов таки, хочемо розпізнати, чи є люди на цьому і які. Знов я там пошлю на хмару, і от що ми отримаємо? Ми отримаємо, що воно покаже, чи там є обличчя, ось є два обличчя на цьому. Вони є чоловіками, як ви бачите, тут, ну, може, трохи видно. Мейл. Видно є вік 35+, років 65+, років, ну і ще воно тут навіть розпізнало, хто це такий. Трампа не розпізнало, розпізнало часті на цвіту. Тільки, тобто, може розпізнавати навіть, що це за людина зображена на фотографії. Далі. Наступну я взяв фотографію, тут якраз ми підписували ці стажування, про які я трохи розкажу, маєте слово лінк. Це в університеті Торонто, рік тому ми підписували з урядом Канади стажування. Ну, ви тут половину людей, а то більше знаєте. Орес Кляренко, Білл Петрук, Джордж Михал, Райва Михаль, це я, пані
Ірину, Андрій Годишевський, і це представник Майкерса Олександр Гет. Тобто, і зараз спробуємо те ж саме розпізнати, що там за, які там є обличчя і скільки там років. От я те ж саме все. Головне, вас впізнали? Зараз побачимо. Це, в принципі, розпізнало правильно. Там мейл, фімейл правильно, відповідь, позвони приблизно правильно. Ну от вважаю, що це не Андрій Годишевський, це Алекс Фергюс. Алекс Фергюс – такий спортивний гравець Великобританії. Мабуть, пан Андрій дуже схожий. Так що, і не звичайно, такі алгоритми помиляються. Нічого в цьому. А про вас все вірно? Вірно про вас? Ну, про мене мейли 35 плюс років. Тобто, в принципі, це вірно. Вони, просто воно, деякі з них шукають відомих людей. Далі візьмемо обличчя на Марсі і спробуємо, чи воно задетектує це обличчя на Марсі, чи ні. В даному випадку воно вважає, що це не є обличчя. Так що на Марсі все-таки немає людей. Ну, з теорії. Далі, що можемо робити? Ми можемо взяти таке зображення, і воно нас пробувало теж розібратися, класифікувати, що є на цьому зображенні. Ну, як бачимо, це котячий ліжок, так? І що воно нам покаже? Тут я вже покажу, що з ймовірністю 93% це є food, це є їжа, і з ймовірністю 79% це є cat food, то есть котячі їжа. Тобто, в принципі, правильно, а от з ймовірністю тут далі десь було, з ймовірністю 50% це є CD-ROM. Так що теж було так забаре. От таке, ну, а ви не працюєш. Ну і останнє, що я хотів розібратися, наскільки в певному приміщенні воно там щось розпізнає, взяв себе з камери цього ж ноутбука, там в офісі на роботі, приміщення достатньо темне, побачив, там пішли нічого не видно, але знов таки розпізнало, що це обличчя і що це чоловік 35 плюс років. Так що достатньо непогано працюють. Ну і в принципі це те, на чому я хотів цю частину закінчити, про штучний інтелект. Тобто далі, звичайно, можна багато чого розказувати, але ми далі поговоримо про освітні програми між Україною і Канадою, це друга частина моєї доповіді. Ну, звичайно, задавайте питання під час самої доповіді, не треба чекати до кінця, бо, звичайно, це краще, коли ми інтерактивно працюємо в цьому режимі. Так що, якщо є питання по штучному інтелекту... Я маю два питання. Я знаю, що в Америці так маркантно зійшов криміналізм, число вбивць зійшли. Чи то є частиною через те, що ми сказуєте, що краще? Звичайно, це частина, чому відбулася мінімізація порушень за останні десь 5-10 років. Це алгоритми. Звичайно, є й інші чинники цього. Тобто не тільки, звичайно, алгоритми штучного інтелекту, застосовуються інші чинники. Знов-таки, навіть те, що вже всюди стоять камери, відеокамери, які знімають, вже само це відпугує людей, які хочуть щось створити, бо вони що бачать, що є камера, і не рішаються цього зробити. Навіть такі психологічні ефекти на додаток до самих алгоритмів розпізнавання. Друге питання. До якої міри підприємці в Україні вже користають з цієї аналізи? Ви знаєте, навіть підприємці тут ще не всі користають з цих алгоритмів. Що відбулося? Спочатку, звичайно, цим почали користуватися великі компанії, великі корпорації. Зараз все це переходить в середній і малий бізнес. Тобто починають користуватися малі компанії, середнього розміру компанія, бо це вже стало тим, що ми називаємо commodity. Ну, тобто це вже достатньо не важко використати, достатньо дешево. Можна це робити, як я вже показав, на хмарі. Тобто не обов'язково там саму встановлювати в тебе сервера, там настраювати, взяли. Це як сервіси використовуємо, платимо за час обрахунку. Так що Україна вже не використовує? Україна теж туди йде, але, звичайно, Україна в цьому сенсі від Канади не набагато відстає. Тобто, якщо в інших там галузях може й набагато, то в цій галузі, там я вважаю, десь може на рік-два, не більше. Так. Чи Google змінив свої алгоритми пошуку, вживаючи штучний інтелект? Звичайно. Я про це можу дуже довго розказувати. Алгоритми пошуку в Гуглі. Це, звичайно, дуже відомий алгоритм, який створив всю компанію. І це був дослідницьким проєктом двох людей, Сергія Бріна і Ларі Пейджа в Стенфордському університеті. Це з того почалася компанія Google. Може, хто знає, хто не знає. Вони під час своєї магістратури, а потім докторантури, вони розробляли алгоритм. Алгоритм чого? Коли ми шукаємо в Гуглі або в іншому пошуковому движку, ми шукаємо ключовим словам, але воно знаходить там тисячі документів.
Зрозуміло? І виникає питання, як їх ранжувати, який показати першим, який другим, яким третім, який четвертим. Тобто як їх проранжувати, ці документи, які знайдені. І це ту проблему, яку вони якраз вирішували в Стенфордському університеті під час цього дослідницького проєкту. Що вони сказали? Вони дали визначення, який веб-сайт є важливим. Тобто як вони це зробили, веб-сайт є важливим, якщо він має гіперлінки, ці лінки на інші важливі веб-сайти, якщо інші важливі веб-сайти мають лінки на наш сайт. На жаль, цей алгоритм, який даний з допомогою цього визначення, є складним. Ну, хто чув про комп'ютерні науки, це рекурсивний алгоритм, це рекурсія. Рекурсію дуже важко обраховувати. Тому що вони якраз робили під час магістратури, вони розбиралися, як цей алгоритм перетворити в такий, який може обраховувати в реальному часі більш-менш. Ну, не в реальному часі, але дуже швидко. І вони це зробили. І вони почали це впровадити в свою компанію Google, і Google почав видавати результати пошуку згідно з цього алгоритму, який називається PageRank. Він називається не PageRank не тому, що це ранжування веб-сторінок Page, а тому, що Page — це ім'я одного зі співзасновників компанії Google, Ларі Пейдж. Тобто можна розробити алгоритм, і він буде названий вашим ім'ям. Так що, але знов таки, що почалося відбуватися? Люди, результати ранжування веб-сайтів в Google почали резонувати з людьми, які шукали. Тобто було багато-багато інших пошукових сервісів. Yahoo, AltaVista, Excite, там, навіть не знаю. Але що почало? Люди почали полюбляти результати ранжування в Google краще, ніж в інших, і почали переключатися на пошук в Google з інших пошукових шляхів. І це і створило компанію Google, як ми її тепер знаємо. Це компанія, яку створив один алгоритм. Спочатку, звичайно, потім вони пішли по іншим напрямкам. Дуже цікава історія, і дуже мало ми про неї знаємо. Одна з найбільших світових хай-тек компаній створена під час дослідницького проєкту в Стенфордському університеті, під час розробки алгоритму, який і зробив Google тої компанії, якої ми зараз знаємо. Ось так от. У мене є одне питання про Google. Google свого часу зробив таку програму Picasso, яка мала вбудоване розпізнавання облич. І він успішно, він купив цю Пікасу, і за кілька років він її успішно вбив, і зараз немає жодної іншої нормальної програми на ринку, яка би розпізнавала обличчя. Хоча ніби це hot issue, мені здається, розпізнавання облич є і в Фейсбуку, і в інших якихось таких речах, але чомусь людям вони не дали цього. Ось бачите, ви використовуєте на клауді. На клауді ці сервіси є, причому вже у всіх компаній, на IBM клауді, на Google клауді, на Microsoft клауді, на Amazon клауді. В принципі, ці сервіси є. Берете, заплодите ваші зображення, воно вам розпізнає обличчя. Ну, коли велика компанія купує меншу, там починається купувати політики, тому я навіть не знаю, чому так сталося, але я бачу по нам. Тобто ми ж теж, я працював в компанії, яка називалася Algorithmics, і нас купив IBM. 5 років тому, тепер ми частина IBM, ну і цей процес сам по собі цікавий, і там багато політичних речей при час, коли велика компанія acquire меншу компанію. Це окрема тема. Так. Ну, давайте, у мене десь є, я так розумію, 20-25 хвилин, бо ми почали на... Трошки пізно. Трошки пізно. Так що, ну десь якщо закінчимо, десь о 8:55 нормально. 9. Десь о 9. Так що давайте перейдемо до других двох тем.